Про новий законопроект щодо мобілізації ми принагідно розпитали і спікера парламенту. Під час інтерв'ю з Русланом Стефанчуком я поставив йому запитання, як він оцінює перспективу прийняття нового закону, ну і як дивиться на деякі запропоновані норми. Послухаємо, що відповів спікер. Враховуючи те, що законопроект надійшов, він зараз дуже ретельно вивчається фракціями, дуже ретельно вивчається в комітеті. Звісно, будуть і дискусії, тому що деякі питання вже, ви бачите, викликають певний дискусії в суспільстві, але ми повинні для себе чітко зрозуміти одну річ, що війну може виграти тільки єдність українців. Не можуть бути громадяни України, які глибоко переживають за майбутнє України, потягуючи там каву у Відні. І врешті-решт ми повинні зрозуміти, так, це жорсткі заходи, але, ну, повірте мені, що роликами з псом-патроном цю війну виграти неможливо. Тому треба, реально повинна бути чітка, збалансована, правильна політика державна, яка буде стосуватися того, як забезпечити перемогу у цій війні, як відстояти свою незалежність, як відстояти свою державність. І тому для парламента це є пріоритетом. Але, звичайно, ми будемо прислуховуватись до тієї позиції, яку нам заявили військовий генеральний штаб, Міністерство оборони, Кабінет міністрів. Тому ми будемо в дискусії, але ми будемо дуже прислухатися до потреб української армії. На ваш погляд, коли може законопроект стати законом? Ми отримали його 25-12, не раніше, чим через 14 днів його може взяти до розгляду Комітет Верховної Ради України. Тому ми очікуємо, тому що впродовж цього періоду можуть бути подані ще альтернативні законопроекти. Після цього комітет вивчає, як тільки комітет вивчає, він виносить його в залу. І я думаю, що цьому будуть передувати великі дискусії, в першу чергу на рівні комітету. Я дуже хочу, щоб ці дискусії були професійними, не політичними, не популістичними, а професійними. Це дуже важливо, щоб ми повинні зрозуміти, що перед Україною, мабуть, самий складний виклик за новітню її історію. Я дуже би хотів, щоб ми всі дуже добре пам'ятали свою історію. Тому що такі ж проблеми були 100 років тому. 18-19 рік ми дуже добре пам'ятаємо, як пройшло в Україні, коли ми трималися рік, а далі пішли чвари, пішов розбрат, і ми втратили державність. Я дуже не хочу, щоб це сталося цього разу. Якщо у нас не буде мудрості, ми можемо втратити країну. Один з пунктів пропонованих – це повернення чоловіків з-за кордону. Я думаю, що цей пункт якраз викликав найбільший резонанс. Знову ж таки, я, оскільки був учасником дуже багатьох зустрічей на рівні ставки і так далі, то я чув, про що говорили військові. І це аргументи, з якими теж треба погодитися. Безумовно. Тому що у нас є обов'язок захищати вітчизну. Цей обов'язок чітко визначений в Конституції України. І цей обов'язок стосується кожного громадянина України. Не того громадянина, який залишився в Україні, не того громадянина, який зараз на передовій, а кожного громадянина України. І я хочу, щоб ми просто відіслали себе, наприклад, до Ізраїлю. Ви пам'ятаєте, наскільки жорстко там питання було поставлено, що якщо ти не повертаєшся, ти взагалі можеш втратити громадянство Ізраїлю, тому що це обов'язок громадянина. Мені здається, що версія, яка запропонована урядом в цьому законопроекті, вона нам набагато м'якша, але особа, яка не виконує свій основний обов'язок, вона, ну, має отримати якусь реакцію з боку держави. Тому мені видається, знову ж таки, це початок дискусії. Але ще раз підкреслюю, ви, будь ласка, гляньте, як воює Російська Федерація проти нас. Їхні заходи в рази серйозніші. Їхня відповідальність в рази більша. Там стоять черги до військкоматів, тому що на них покладаються величезні адміністративні штрафи. Вони на передовій ставлять загратотряди, чого ніколи не буде в Україні. Тому цій силі треба теж давати якийсь противагу. Я ще раз кажу, я всюди з нашими партнерами говорю, ми не можемо працювати в такій війні, яку нам нав'язує Російська Федерація. Тому що це війна на виснаження. Ми її просто не витримуємо. Тому що просто по математиці. Тому що кількість російських військових більша, ніж кількість українців. Єдине, що ми маємо їм запропонувати, це технологічну війну. А для цього нам потрібні засоби протиповітряної оборони, для того, щоб зберегти на наших громадян, і боєприпаси до них, що дуже важливо. Нам потрібна артилерія, нам потрібні дрони, нам потрібні запаси і заряди до цієї зброї. Тому я думаю, що це зрозуміють. І тому ми повинні пропонувати і їм зміну якихось правил в Україні, що захист батьківщини – це справа всіх і кожного.